15-річна Софія Скрипник із науковою консультанткою, завідувачкою кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Наталією Міроновою прийшли до лабораторії моніторингу. Тут розповіли, робили дослідження для проєкту про роль дерев у місті, екосистемні послуги вуличних насаджень, урбоекосистем та їх оптимізація, який цього року приніс Софії перемогу у Всеукраїнській олімпіаді і можливість отримувати президентську стипендію. В цій лабораторії проводилось визначення пилоутримання та визначення масової частки вологи. Цей показник нам був потрібний для того, щоб розрахувати вміст важких металів. Щоб визначити масову частку вологи, говорить Наталя Міронова, зважували зібране листя, відправляли його до сушильної шафи. Зараз ми будемо витягати з сушильної шафи листя, підсушено вже, і будемо поміщати його в ексикатор для охолодження. І далі сухе листя ми зважували повторно для того, щоб за різницею маси визначити, наскільки у нас зменшилась ця маса, і це якраз буде нашою відповіддю, нашим цим цільовим показником, який називається масова частка вологи. В основу екологічного проєкту, розповіла Софія Скрипник, покладені 2 роки досліджень. Створити таку роботу, дівчина каже, хотіла змалечку. У мене був дуже широкий об'єм роботи навіть вдома, там читати різні гербарії в бабусі, і вдома куча є книжок по екології. Тому вона мене завжди цікавила, і це було питання часу, коли я підросла вже і зробила на свою тему проєкт. І захищали його. На науковий вибір Софії вплинуло оточення і вроджені здібності, впевнений її батько, доцент кафедри екології та біологічної освіти Сергій Скрипник. Кожного дня біологічні, екологічні, хімічні теми були в родині, тому що тато біолог, мама біолог, бабуся біолог, дідусь лісник, старший брат зав хімічну лабораторію, тому ці теми вони, звичайно, обговорювались кожного дня. Але потім почала спостерігати за дитиною, вірніше, це зробила перша бабуся, коли маленька дитинка, будучи ще в початковій школі, вона співаючи, збирала різні зразки квіточок, листочків і складала в книжки для своїх казок. Проєкт Софії Скрипник складався з лабораторних і польових досліджень, розповів педагогічний керівник стипендіатки, вчитель біології та екології ліцею номер 4 імені Павла Жука Валерій Віркун. Такі досліджували екосистемні послуги, як шумопоглинання зеленими насадженнями. Для цього використовували професійний прилад, який брали в університеті. Також досліджували вплив зелених насаджень на регулювання мікроклімату. Для цього використовували міні-метеостанцію. Екологічні проєкти з дітьми Валерій Віркун, каже, робить понад 25 років. Цьогоріч дві його вихованки отримують стипендії президента. У Хмельницькому, розповіли в міському департаменті освіти та науки, таких 3. Такого рівня, як досягла Софія, це вперше, що абсолютно перше місце на Олімпіаді з екології. Це дуже тішить. Чому саме з Софією збіглися всі фактори? Це мій уже досвід роботи, але він був завжди. І я думаю, що тут в першу чергу бажання Софії, її підтримка з усіх сторін. Президентську стипендію в межах 4000 гривень щомісяця протягом навчального року Софія Скрипник, каже, отримує вперше, на що витратить, поки не вирішила. Поряд із наукою, говорить, вивчає музику, навчається на відділі фортепіано. Мене зацікавлює музика також з маличку. Таке покликання, знаєте, як і вроді як і в науці, так і в музиці. Тому, можливо, в майбутньому я якось буду старатися поєднувати ті або куди вже серце приведе. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.